За мною на задньому плані можна побачити церкву. Дерев'яну, стару. Архівні дані свідчать про те, що ця церква збудована в 1712 році. Зараз це церква Московського патріархату. Православна. Знаходиться на тому самому місці, по яким за тими ж самими архівними джерелами відомо, що основа для цієї церкви, фундамент, залишався ще до того, як її перебудовували в 1710 році. Є версія, що стихійне лихо, пожежа невідомого походження спалила попередню церкву, яка раніше була побудована на цьому місці, тільки трішечки в іншу сторону, вліво. Там далі йде обрив, вона була стара церква з цієї сторони. Знову збудували собі чуть далі, але там залишився фундамент ще ранішої доби. Но ще на цю церкву, або, як любить люди до церкви, кажуть, йдуть на цвинтар. Чому на цвинтар? Цвинтаром в Україні, в українському селу називалася територія, яка відводилася для поховання померлих біля самої ж церкви. Стара давня традиція українська мала таку особливість, що місцевість навкруг церкви, після того, як ховали священника, який помирав, а потім, або ще навіть під час того чи до того, ховалися там люди. Цвинтар, до сих пір в цьому селі кажуть цвинтар на церковне подвір'я, на обійсі, а не саму церкву. От видно повний місяць. Цікаво, звіх цікавий. Буквально. Завтра буде погода. Місяць не затуманений, не захмарний. Хоча клімат міняється останнім часом. І старі прикмети вже не справджуються на всі 98%, як раніше. В принципі, ще вони спрацьовують, але зараз вже не можна мінятися на прикмети. Клімат міняється. Адже відомо, що змінилися магнітні полюси Землі. Уже практично. Отже, пока.